Вітаю вас! З вами магазин «Автозвук.UA». Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії OLED серія X на цоколь D8S. Артикул даного комплекту XD8S-D06. Постачається в фірмовій упаковці. В комплекті у нас знаходиться інструкція. І також дві світлодіодні лампи. Ось такі потужні, масивні, доволі важкі лампи, тому як повністю в металевому корпусі вони зроблені. Потужність даних ламп заявлена 35 Вт. На кожній лампі використовуються по дві системи охолодження. Активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді встановленого радіатора. Все тепло вони відводять від світлодіодів, таким чином не дають перегріватися лампі. Живлення під'єднується 12 вольт. На кожній лампі використовується по 24 потужних світлодіода. На іншій лампі аналогічно. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світло-тіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв. Колірна температура світла тут заявлена 6000 Кельвін, тобто у нас повинен бути білий колір світла.